Нові марки приурочили до свята Незалежності. Вони випущені у вигляді єдиного аркушу, який називають поштовим блоком. І в цьому його унікальність. Тому що він випущений вперше. Краса і величі України, таких блоків ще не було. Спочатку марки і блоки погасили віп-персони області в оперному театрі. Згодом до цього дійства змогли долучитись усі цікаві, уже на головпоштамті. Нова марка викликала інтерес не тільки серед філателістів. Нею вельми зацікавились посткросери – люди, що поштою обмінюються листівками. Не в останню чергу завдяки спеціально виготовленому штемпелю, скористатись яким можна лише в цей день. Потім його відправляють до архівів. Тобто поставив його на відкритку, таким образом відкриточка вже становиться якби більш цінна. Ну, тобто це і пам'ять, і определений знак внимання к тим, кому відправляється відкритка. Досвідчені філателісти клеять марки та ставлять відбиток самостійно. Не можуть довірити цю роботу навіть працівникам поштамту. Але ті не ображаються і готові натомість допомагати новачкам. І бачите, марочку, коли клеїте, треба, щоб підступали уголочечки. Поряд цим можна було придбати вже погашені марки. І тут любителі філателії ретельно підходять до вибору товару, уже без ажіотажу. Щоб ровний штамп, щоб не розмазано було, щоб чітко була фіксована дата, місце. Сергій Філіпов, Андрій Лисенко, 9 канал, новини.